Цей головний вечір, який присвячений 130-літтю, який ми цього року відзначаємо від дня народження, великого ведення духа, просвітителя, борця за волю і незалежність України та її церкви, великого науковця, інтелектуала, просто великої людини, патріарха Йосипа Сліпого, який очолював нашу церкву у нелегкий час, час переслідувань, а згодом і ліквідації. Наступника Андрія Шептицького за кілька місяців після того, як очолив Українську греко-католицьку церкву, був арештований. 18 років він перетерпів тортури та поневіряння, як в'язня атеїстичного режиму. Проте ніколи не нарікав, а з великою покорою говорив: «Я дякую Всевишнє за те, що мене били в тюрмах і били на волі. Дякую йому за те, що мене били, але не величали раби. Прощаю їм усі, бо й вони тільки знаряддя в руках Всевишнього, що покликав мене і дав мені свою благодать бути в неволі і на волі в'язним Христа ради». Читаючи життєпис митрополита, патріарха Йосипа Сліпого, згадую в'язні, які були разом з ним у тому вагоні, яким везли на далекі простори Сибіру. Дуже тяжко знущалися в'язні над Йосипом Сліпим. Приїхав він з поламаними руками, але ніколи про це не говорив. Він все перетерпів і все прийняв ради Христа. Патріарху Йосипу Сліпому не довелося жити і працювати в незалежній, самостійній українській державі. Але весь свій трудовий шлях він присвятив боротьбі за неї. І в тому, що вона таки відбулася, немала його заслуга. За словами святого папа Івана Павла ІІ, який каже, що він простелив свободу сучасній Україні. Адже для Йосипа Сліпого батьківщина – це наш рідний край, наша мова, наша історія, наша віра, всі наші предки, що впродовж століть будували свою державу. Тільки в батьківщині через законну рідну державу народ вповні заспокоює свої духовні і суспільні потреби та осягає найвищий степінь лави, безпеки і добробуту. Читаючи твори патріарха Йосипа Сліпого, він говорить про три основні стовпи християнства. Каже, що це є родина, наука і любов до рідного краю, яка основується на взаємній любові між людьми. Каже він, батьки, християнська родина – це основа здорового суспільного народу, цілої нації. Це запорука їхнього росту і сили. І тому заповідаю вам, бережіть, а де її розхитано, оновіть в українському народі справжню християнську родину, як не згасне вогнище життя і здоров'я, церкви та народу. Християнська родина та рідна українська школа – це передумови здорового виховання прийдешніх поколінь. Найбільшим бажанням патріарха було прагнення єдності. Єдності та любові в українському народі. Дуже цікаво, переглянемо його життєвий шлях, який тривав надзвичайно довго. Прожив понад 90 років. Народився в селі Заздрість на Тернопільщині.
Після навчання в Інсбруку в Австрії та Римі захищає докторат, стає професором догматичного богослов'я, професором є у Львівській духовній семінарії, згодом є ректором. Він реорганізував семінарію в Греко-католицьку богословську академію. Був редактором та керівником цілого ряду релігійних видань, брав участь у наукових конференціях, з'їздах. Цікавився не тільки богослов'ям, церквою, але й мистецтвом, філософією, світською наукою. Створив музей церковних мистецтв при Богословській академії. Був обраний дійсним членом наукового товариства імені Тараса Григоровича Шевченка. Був членом і куратором Українського національного музею у Львові. Був заступником голови Українського католицького союзу. Митрополит Андрій Шептицький призначає його соборним крилошанином архікатедрального собору Святого Юра та архідіаконом Львівської митрополитчої капітули. Саме він у 1936 році організував унійний з'їзд у Львові, здійснив ряд подорожей країнами Західної Європи, паломництво до Святої Землі, об'їхав цілий світ, бо знав, що там є наш український народ, для якого він служив і трудився. За згодою папи Пія XII, митрополит Андрій Шептицький висвячує його на єпископа. Справа його наступництва. І по смерті митрополита Шептицького 1 листопада 1944 року Йосип Сліпий переобрає керівництво Галицької митрополії. Недовго йому судилося. У 45-му році разом з іншими єпископами Української греко-католицької церкви, що перебували у Галичині, був заарештований і засуджений. Спочатку на 8 років позбавлення волі, а після відбуття цього терміну дають йому наступне – ще 10 років. У 61-му році під час етапу до мордовських таборів Йосип Сліпий перебував кілька тижнів у Харківській в'язниці. Завдяки старанням, після 18 років ув'язнення, тортур, насильства, він, завдяки папи Римського Івана XXIII, президента Сполучених Штатів Джона Кеннеді та інших відомих політичних і громадських діячів країн світу, його звільняють з ув'язнення і висилають за межі Радянського Союзу. Від собі це чоловік у віці 70 років. У ньому почалося нове дихання. Він прибуває вже в 73-му році до Риму. І тодішній папа дає йому резиденцію на території Ватикану. Дуже красивий будинок відразу при вході до Ватикану. Там він постійно перебуває, він постійно має контакт з папою, з кардиналами, зі всіма тими, які прибували до Ватикану. Ватикан визнає, що Галицький митрополит Йосип Сліпий є главою Української греко-католицької церкви. Тоді ж він бере участь у Великому Другому Ватиканському соборі, де саме він голосно, твердо і чітко запропонував утворити помісну українську католицьку церкву на чолі з патріархом. Він перший серед служителів української церкви увійшов до священної колегії кардиналів католицької церкви. Титул кардинала йому надає папа Римський Павло VI. Синод Української греко-католицької церкви ухвалює патріарший устрій. Із 1975 року Великий Йосип був коронований титулом патріарха. За кордоном Йосип Сліпий розробляє активну діяльність, спрямовану на визнання у світі створення патріархату Української греко-католицької церкви, на пожвавлення релігійного громадського життя української діаспори. І там, будучи в Римі, в Італії, 70-літній чоловік, повний сили і енергії, у віці будує
Собор Святої Софії, будує Український католицький університет. Він придбав і відновив храм Жаровицької Матері Божої, сьогоднішній пам'ятний храм Сергія Іванова у Римі. Він заснував монастир отців Сполитів, монастир Патрофу для Риму. Він, як учений богослов, виявляє себе в працях догматичної ідеології, історії. В цьому часі пише надзвичайно багато творів, наукових праць. За наукову роботу патріарх Йосип, обраний почесним членом наукового товариства Шевченка, був дійсним членом Тіберійської академії в Римі, членом Папської академії Святого Томи, почесний доктор Українського війного університету та рядом університетів у Сполучених Штатах, Америки, Канади. Його знав цілий світ. І спогадів одного з в'язнів, коли його посадили до камери в'язнення у Сибірі. Багато хто знав, що він в тому часі був священником, що він був служителем церкви. А деякі з в'язнів дивилися на нього, що він був не випадковою особою. І дивлячись на нього, думали, що він є головний на в'язнів. Навіть побоювалися його, боялися йому щось сказати. Але управління Радянського Союзу хотіло його зламати. Просто, що він відмовився, зрікся своєї церкви, своєї віри. А митрополит Андрій Шептицький, він знав, кого вибирає. Він йому довіряв і свою правдиву питання виправив. Він свого народу, своєї церкви, своєї віри не зрікся до кінця свого життя. Помер патріарх Йосип у 1984 році в Римі і був похований у соборі Святої Софії. У 92-му році, згідно із заповітом, патріарха Йосипа його тіло перевезено в Україну і переховано у соборі Святого Юра у Львові. Ще одне є бажання патріарха Йосипа, щоб його тіло спочило у Київській Софії, якщо на це буде воля Божа. З Дячина Саня на дорозі до Дачі. Молитву мовлю до нашої небесної заступниці і владичиці Богородиці, нашої престолі. Прийми під свій могутній покров нашу українську церкву і наш український народ. Благодать Господу нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і причасти Святого Духа. Нехай буде з усіма вами. Ми сьогодні станемо особливими свідками голосу, безпосереднього живого голосу патріарха Йосипа Стопова. Це він сьогодні тут присутній між нами. Хоче, щоб це, що він розпочав, щоб ми його основу продовжили. Єдність і любов. Я, Йосип, я хотів побачити всією душею, моїм повним дітям, родиною.